Черговий гуманітарний медичний вантаж від гуманітарної місії «Надія», благодійної організації «Рідна країна», фонду Дениса Парамонова і американських партнерів Міжнародного фонду «Revival Foundation» вкотре надійшов до лікарень Сумщини. Микола Томенко, засновник фонду «Рідна країна», говорить, Україну зараз підтримують і надсилають свою допомогу понад 35 країн світу. Зокрема, міжнародні організації, український та іноземний бізнес, що у свою чергу дозволяє медичним закладам стабільно і ефективно надавати допомогу як цивільним, так і військовим. Локації ми визначаємо, з одного боку люди звертаються до нас, а з іншого боку, не менш важливо, все-таки ми реагуємо на події, які відбуваються. Сьогодні Сумщина – це такий резонансний, важливий регіон, якби і з того боку кордону. Тому ми розуміємо прекрасно, що медичні заклади треба максимально підтримати, розшифровую, не вхожу в деталі. І, звичайно, треба максимально допомогти, особливо по логістиці, зв'язку, захисту нашим військовим, які тут працюють. Тому так уже історично склалося, що сьогодні не куди ми хочемо, а куди, умовно кажучи, доля кличе. Да? Зрозуміло, що сьогодні там Донецький напрямок, Сумський напрямок, от нещодавно ми повернулися з Харківського, з Херсонського напрямку. Тобто, здебільшого, це найбільш резонансні регіони, які потребують допомоги. Увесь необхідний медичний вантаж розподілили між трьома медзакладами. Територіальним медичним об'єднанням МВС України у Сумській області, Сумською обласною клінічною лікарнею та Роменською центральною районною лікарнею. У нас є певні правила, що ми не чекаємо, коли хто до нас звертається з лікарня. Ми завжди телефонуємо самі, запитуємо, що потрібно. Якщо ми в лікарні побували, те, що ви запитали, да? Якщо ми в лікарні побували і до нас звернулися і щось під час нашого візиту попросили, то ми намагаємося в людей вселяти віру, щоб ми відразу це зробили. А тим паче, що нам говорили про те, що тут багато дійсно пацієнтів, які потребують допомоги. Тому сьогодні ми привезли знову ж таки витратні матеріали. Ми привезли ліки, вітаміни, ми привезли ВАК-апарат, який вкрай необхідний був, ортопеди сказали, під час операції, для того, коли роблять операцію, і коли рана довго ще не заживає, для того, щоб прибирати кров і рідину, яка знаходиться внутрі. Для швидкого реагування на запити і потреби сумських медзакладів надважливим завданням на сьогодні для благодійних організацій і міжнародних донорів є розуміння специфіки прикордонного регіону. Адже ситуація тут змінюється кожного дня. За рахунок великої кількості внутрішньопереміщених осіб, навантаження на медичну систему лише зростає. Відповідно, і потреб стає більше. Ми дякуємо фонду Дениса Парамонова Revival Foundation, а також благодійному фонду «Надія». Це вже друга допомога, яка надійшла, і це не останнє. Сьогодні ми з ними спілкувалися і чекаємо від них ще дуже багато потрібної техніки, апаратури медичної, яка потрібна для покращення надання медичної допомоги пацієнтам. Сьогодні ми отримали вкрай важливі речі для покращення умов лікування, для надання медичної допомоги нашим пацієнтам, в тому числі пораненим. Окрім медичних закладів, спеціальний вантаж отримали і наші військові. Одному із підрозділів Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України, а також бійцям Головного управління Національної поліції України в Сумській області, волонтери передали мавіки, FPV-дрони, потужні зарядні станції, одяг та наплічники. Хочу від себе особисто та від Головного управління Національної поліції в Сумській області висловити слова вдячності благодійному фонду молодіжних ініціатив «Надія» Валерію Олександровичу Дубілю, а також сім'ї Герех за ті матеріальні цінності, які на сьогоднішній день були презентовані та передані нашому створеному стрілецькому батальйону поліції особливого призначення. Завдяки цим матеріальним цінностям та спеціальним предметам ми зможемо гідно і з честю виконувати ті завдання, які перед нами ставить на сьогоднішній день держава. Центр спеціального призначення «Омега» висловлює свою подяку благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» та епіцентру, а саме родині Грех. Слава Україні! Разом до перемоги! Завдяки системній співпраці українських благодійників з міжнародними донорами, нагальні потреби ЗСУ, а також медичних закладів Сумщини вдається закривати у короткі терміни. А це десятки збережених життів наших бійців, плюс стабільне і комплексне надання медичних послуг сумчанам.